Вітаю, друзі! Ми сьогодні знаходимося в одному з бойових підрозділів нашої тероборони. Я хочу, щоб ви сьогодні познайомились з командиром цього підрозділу на позивний «Утьос». Ти особисто відчуваєш Бога тут на війні? Був приклад, коли ми знаходились на одній позиції, котру нам наказали обороняти та наказом заборонили пересуватись. І так сталося, що цю позицію добре пристріляли. По ній почала працювати дальнобойна артилерія. Майже після кожного приходу були або тяжко поранені, або загиблі. На мої прохання як офіцера дати дозвіл там перемістити особовий склад праворуч, ліворуч, я отримав наказ нікуди не переміщатись і знаходитись на тій точці. Проте тоді я під час кожного приходу пригав в траншею, і кожен раз, коли я з неї вилазив, я бачив загиблих, я бачив поранених, і в той день мені здалося, що і я зараз загину. Я тоді, мені почало здавати, що ось вона моя смерть, от, і тоді я зараз даю вам слово офіцера, що склалась така ситуація, що я попросив Бога, я не попросив Його, щоб Він мене врятував, і не просив Його якоїсь допомоги, я просто попросив Господа, щоб, якщо Він є, будь ласка, зроби так, щоб я з дітьми погуляв по набережні. На той момент це був день, коли йшов щільний дощ. І коли я звернувся до Господа, я даю вам слово офіцера, що тучі розійшлися. Я пам'ятаю, що навіть сонце, як зараз, почало світити. І я тоді зрозумів, що, мабуть, мене почули. І так, як я знаходжусь зараз тут поряд з вами, ми спілкуємось, ну да. Так, то Господь мене почув. Да. Буває так, я не можу це пояснити, але є дні, коли нам дають якісь завдання, ми висуваємось на позиції. І я просто відчуваю, що щось не гаразд, ніби щось не дозволяє. Але в той день, коли ми займали передову позицію, котру за день до цього ми відтіснили орків, то я йшов, і мені казалось, ніби наді мною були розкриті крила. От і немов щит, вони мене захищали. І я пам'ятаю, що довів хлопців до укриття, тобто до траншеї, наказав їм заходити в траншеї. Сам повинен сказати, що були траншеї противника, котрі ми займали. І стало зрозуміло вже потім, що там було все поміновано. І я зробив необережність, я відійшов від наміченої лінії, тобто зробив кілька кроків ліворуч і почув, що животом задів струну. Після чого прийшов хлопок, я пригнув, подав команду «лягай», закрив уші, взрив, я встаю і жодного осколка, нічого в мене не потрапило. А також був в той день щільний обстріл, безперервний обстріл з міномету. І так як солдати були морально виснажені та і втома давала знати, а позицію треба було займати, я йшов попереду і вів за собою людей. І я пам'ятаю, що одна міна лягла дуже рядом, я не встиг зреагувати, вона розірвалась буквально в метрах в 10-15. Після чого відбувся зрив, я отак завмер, вважаючи, що, мабуть, в мене втрапили якісь осколки, та від шоку я нічого не відчуваю. І потім я себе обстежив, і жодної царапини. Навіть не поцарапало, так? Да? Жоден осколок, нічого до мене не торкнулося. І трапилось так, що в той день під щільним обстрілом. Вони знали, де ми йдуть, вони мали координати, вони стріляли, і не жодного пораненого, ніхто не. Тому що коли мене спитали, я йшов, я знав, що в цей день я
не загину, і я відчував, тобто, ніби було відчуття, да, таке? Да, що закриває. Просто як щось робить мене, наче я прозорий, і мене не бачить ні зброя, ні противник. Слава Богу. Так. Друзі, ваші молитви чують Бог, і Він захищає. Наші хлопці захищають нашу землю, тому не опускайте своїх рук. Це ще одне свідоцтво того, що наші молитви вони почуті. Слава Богу, слава Ісусу Христу. Амінь. Слава Україні. Разом до перемоги. Сьогодні я дякую тобі за день сьогоднішній, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Благослови наших хлопців, Боже святий. Благослови і сохрани, захисти їх життя, Боже. Нехай твоя рука перебуває над ними, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Нехай серце їх буде сповнено твоєю любов'ю, Боже, в ім'я Ісуса. Благослови, нехай ніяке зло не спотворить їхнє життя. В ім'я Ісуса Христа, всемогутній величний Бог. Боже, просто прибудь з ними. Допоможи їм пройти це пекло, допоможи їм бути мудрими та розсудливими, допоможи їм повернутися додому, Боже святий, до рідних і до близьких, живими і неушкодженими. В ім'я Ісуса Христа, все шана і хвала тобі. Отець, Син і Святий. Амінь.